Вітаю на каналі Field Pages. Сьогодні ми оглянемо щотижневик від бренду Сумна Вівця. Це мій основний блокнот на поточний рік. Я веду його вже понад 2 місяці, тому можу поділитися реальним досвідом використання. Важливий нюанс. У мене старіша версія блокнота, порівняно з тим, яку зараз можна придбати. Але ми влаштуємо порівняльний тест-драйв. Я розкажу про свій блокнот і паралельно заглянемо на сайт, щоб побачити, що в оновленні. Цей щотижневик має кілька кольорових варіантів. У мене блакитний блокнот. Обкладинка тверда, матова, з витісненою назвою та логотипом бренду. Виглядає мінімалістично і стильно. Блокнот має резинку та 2 закладки. Схоже, вони з натуральної тканини. Я навіть пробувала припалити краї, щоб не розходились, і вони горять, а не плавляться. На задньому форзаці вбудований конвертик для зберігання дрібниць, квитків, наліпок, карток. Вага блокноту 387 грамів. За розміром він трохи менше за А5. Виглядає компактно і водночас солідно. Давайте подивимося, що в нього всередині. Перша сторінка стандартна, для контактної інформації власника. Мені дуже подобається якість сторінок. Вони кремові, дуже приємні на дотик, майже шовковисті. Щільність паперу 100 грамів на метр квадратний. В оновленій версії з'явилися сторінки для річного планування. У моєму блокноті їх, на жаль, немає. Також там є сторінка для підсумків року, нотаток і блоки з 5 головними досягненнями, випробуваннями та уроками року, плюс загальна оцінка. Я б також додала кілька сторінок для глобальних цілей і мрій на рік. У себе я зробила їх на сторінках для нотаток. І ще, на мою думку, тут класно зайшли б сторінки для фінансового планування, щоб бачити загальну картину року. Блокнот не датований, тож почати вести його можна в будь-який момент. При цьому всі сторінки пронумеровані, і мені це дуже подобається. Так набагато легше робити індексацію по блокноту. В оновленій версії номери сторінок розміщені симетрично внизу сторінкою. Це більш звичайний для нас формат. У моєму ж блокноті номер сторінки знаходиться в нижньому лівому кутку. Далі йде сторінка місячного планування. Вона виконана у форматі таблиці. У моєму варіанті є 8 квадратиків для днів тижня, а в оновленій версії їх уже 7, і вони підписані. Також є місце для дат, нотаток та додаткових записів. Таблиця розрахована на 5 тижнів, і тут з'являється невелика незручність у місяцях, які займають 6 тижнів. У 2026 році таких місяців лише 3, тож у цьому випадку доводиться шукати окреме місце для кількох перехідних днів. Усі 12 сторінок місячного планування розміщені на початку блокнота. Особисто мені не дуже подобається несуцільний дизайн ліній у таблиці, але це не критичний момент. Далі йдуть сторінки для тижневого планування, їх аж 58, це більше ніж в році. Вони мають досить стандартну структуру. 8 блоків на тиждень, по одному на кожен день і ще один для нотаток, важливих задач тижня або будь-чого, що вам потрібно. Тут уже все залежить від вашої фантазії. У моїй версії блокнота у верхньому ряду блоків є невелике відділення, ймовірно для дат. У нижньому ряду їх вже немає. В оновленій версії такі квадратики є в кожному блоці і, судячи з прикладів, туди вписують день тижня. Особисто я б скоріше писала дату, але це не принциповий момент. У своєму блокноті я взагалі використовую наліпки з датою, але це справа смаку. Як на мене, блоки стали б ще зручнішими, якби всередині були крапки. Писати було б рівніше і простіше. Після тижневого планування йде сторінка з колесом життєвого балансу. У моєму варіанті є невеликий одрук у назві, але в оновленій версії це вже виправили. Внизу сторінки є кілька рядків. Я зазвичай заповнюю їх за відчуттями після оцінки балансу. Сфери для колеса ви прописуєте самостійно. Загалом у блокноті 12 таких сторінок. Але, як на мене, це забагато. Я б трекала зміни у сферах десь раз на квартал. Чи користуєтесь ви таким інструментом, як колесо балансу? І якщо так, то як часто ви дивитесь на зміни? Пишіть в коментарях. Далі сторінка зі списком бажань і цілей. В оновленій версії її доопрацювали, але, на мою думку, не зовсім вдало. Додали формат таблиці з колонкою «Вартість». Проблема в тому, що не всі цілі мають фінансовий вимір. Сторінка розрахована на 21 ціль. Якщо не дробити надто дрібно, для одного місяця це забагато. У мене виходить до 10 цілей на місяць. Вільний простір, що залишається, я використовую для коротких підсумків. Далі трекер звичок. У моїй версії це цілий розворот на місяць і таких розворотів 12. На мій погляд, цього забагато. В оновленій версії один розворот покриває 2 місяці і містить по 10 звичок. Нормальна кількість. Я також пробувала відстежувати кількісні звички, але вмістити цифри в маленький квадратик незручно. Галочки і хрестики працюють значно краще. Або можна просто зафарбовувати, теж ефективно і візуально приємно. Далі йде список подарунків. І це дуже круті сторінки.
Сюди вписуєш усі дні народження, річниці, інші важливі дати, прописуєш бюджет, рахуєш загальну суму на рік і відкладаєш рівномірно кожного місяця. Жодних сюрпризів у вигляді 3 місяці нуль витрат, а потім грудень і всі гроші пішли на подарунки. У моєму блокноті це 2 розвороти. Є друкарська помилка, але це дрібниця. Далі йдуть сторінки для нотаток. У моєму екземплярі їх 13. На мою думку, було б зручніше, якби замість лінійок тут були крапки. Це дає більше свободи. Можна і писати, і малювати, і будувати схеми. Я використала ці сторінки для планування року. Також залишила кілька сторінок для підсумків року. Прочитані книжки, переглянути фільми, серіали, подорожі та відвідані події. Давайте підсумуємо. Блокнот справді дуже якісний за матеріалами. По внутрішньому наповненню є моменти, які можна було б покращити, але в оновленій версії вже врахували багато зауважень. Загалом я готова рекомендувати цей блокнот. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал Field Pages і до зустрічі!